Перерахунок за неякісні або ненадані комунальні послуги – це питання, з яким звертаються до співробітників контактного центру системи безоплатної правової допомоги. У червні 2019 року було прийнято оновлений порядок перерахунку за неякісні або ненадані послуги з управління багатоквартирним будинком. Відтепер зазначений перерахунок здійснюється у випадках, якщо якість послуги не відповідає умовам укладеного договору про управління багатоквартирним будинком, послуга надається не своєчасно, або послуга надається не в повному обсязі, або окремі якісь її частини не надаються взагалі. Для того, щоб здійснити перерахунок, необхідно провести перевірку та скласти акт претензії. Для проведення перевірки якості наданої послуги, відповідності її укладеному договору, необхідно звернутися до надавача послуги, тобто до управителя або ЖЕКа. Для цього необхідно направити претензію у письмовому або усно, за телефонами або за адресами, зазначеними у договорі. Після цього управитель зобов'язаний у строк, передбачений договором, але не пізніше, ніж через добу з моменту отримання претензії, з'явитися для проведення перевірки. У разі, якщо за наслідками проведеної перевірки буде встановлено факт надання неякісної або неповної послуги, то у акті претензії, який складається спільно з споживачем і управителем, зазначається дата, час проведення перевірки, факт невідповідності, а також період, за який послуга надавалася у неналежній якості. У разі, якщо споживач та управитель не дійшли згоди щодо якості наданої послуги, то до акту претензії складається зауваження, яке є його невід'ємною частиною. Результати перевірки можуть бути оскаржені у судовому порядку. Акт претензії підписується споживачем і управителем. У двох екземплярах. Один екземпляр залишається у споживача, а другий надається управителю. У разі прийняття рішення надавачем послуг про проведення перерахунку, він здійснюється протягом одного місяця, наступного за місяцем, у якому надійшов акт претензії. Крім цього, звертаю увагу, що перерахунок здійснюється для всіх мешканців будинку, які отримали неякісну послугу, а не лише для того споживача, який подав акт претензії. Суми після перерахунку зараховуються у рахунок майбутніх платежів. Інформація про перерахунок зазначається у рахунку на оплату послуги. Конкретно там зазначається інформація про суму перерахунку, період, за який послуга надавалась неякісною або за який вона не відповідала умовам, визначеним договором, а також період перерахунку.